головний біль – закладеність носа, свербіж, очей та сльозотеча. Це симптоми найбільш поширеної сезонної алергії на амброзію. Ця небезпечна рослина квітне щороку від початку травня і до кінця жовтня. За статистикою, кожна п'ята людина страждає від цієї недуги. Пилок амброзії вважається одним з найбільш агресивних алергенів у світі, а період цвітіння цієї рослини стає справжнім випробуванням для алергіків. Основну групу ризику становлять люди, які мають хронічні захворювання або діти. Медики вважають, що до подібного захворювання повинна бути схильність, але все ж зазначають, що алергія може виникнути як наслідок способу життя і харчування людини. У мене симптоми є на, я не знаю, у мене є насморк постійно, я приймаю Лоратадин от аллергии. Ну, что-то он... Начиная с весны, я все время принимаю до поздней осени. Пан Павло розповідає, з дитинства навчений, що від амброзії потрібно триматися подалі. Однак вже зараз, прогулюючись з власним сином набережною Мукачева, каже, на жаль, не може дотримуватися цього правила. Я виріс у селі, де ця проблема дуже поширена. І завжди батьки нас попереджали з дитинства, що дуже небезпечно гуляти там полями і так далі. І приїхавши жити в місто Мукачево, хотілося бачити наші узбіччя, принаймні, чистими від такої небезпечної рослини, як амброзія, бо тепер це дуже така небезпечна хвороба. Пані Ганна також жителька Мукачева розповідає, отруйну рослину помічає часто та, на щастя, від неї не страждає, на відміну від багатьох знайомих, для яких сезон цвітіння амброзії – справжнє випробування. Слава Богу, я цього не відчуваю, а взагалі то люди, які алергійні, вони дуже чувствительні іменно до цієї амброзії. То чихання, от сльозивість глаз, задишка якась, першить горло, взагалі таке стан. Варто відзначити, що в багатьох країнах Євросоюзу приділяють величезну увагу знищенню амброзії. Її видаляють з коренем і засівають ґрунт іншими гіпоалергенними рослинами. В Україні ж із цим бур'яном не борються зовсім. Тому все, що залишається, це купувати ліки та сподіватися, що цього разу алергія мине непомітно.